Морозенко, височенько чи низенько, в кожушку чи в шубі умостився морозенко на столітнім дубі. От, мовляв, побавлюсь, дея листям лопотючим та й дихнув собі з нічев'я вітерцем колючим. Раз дихнув і облетіли до спілі, Ще дмухнув, і задзвеніли віти севілі. Потім дмухав безугаву, і згори, долу, Шарпав крону кучеряву зовсім ухололу. Після хуги снігової голов в лісі й лузі, Тільки дуб стоїть, як воїн, в листяній кольчузі.